новини на телеканалі «ЮА Закарпаття». У студії працює ведуча Андріана Курта. Вітаю. Із парку Шевченка до Офісу президента пройшов хід до Дня захисника України. За словами керівника столичної поліції Андрія Крищенка, вчора було до 12 тисяч учасників. Хто прийшов та які вимоги висували, розкажуть мої колеги з «ЮА Першого». Слава Україні! Близько 16-ї учасники маршу починають рухатися від парку Тараса Шевченка. Попереду банери з написом «Ні капітуляції». Уздовж маршруту стоять містяни. Першими йдуть учасники російсько-української війни. Серед них і Олександр. Від 2014-го служить у батальйоні «Донбас». За плечима в чоловіка, зокрема, Іловайськ. Тут написано «Ні капітуляції», тобто ніякого розводу військ, тому що Росії віри нема. В окремій колонії з прапорами представники Національного корпусу. Керівник Центрального штабу організації Родіон Кудряшов розповідає, спершу хід зупиниться на Майдані Незалежності. Ветерани будуть звертатися до президента України і говорити, що ніякі капітуляційні мотиви в сьогоднішній день в Україні не пройдуть. І це твердо ми показуємо, як виходячи на такі марші, святкуючи такі великі дні, як День захисника України. Звернувши на Хрещатик, запалюють фаєри. Бере участь у марші Анатолій Свиридна, позивний «Спартанець», оборонець Донецького аеропорту. У нього, каже, до президента вимога одна. Незалежність і суверенітет нашої держави, але нам не треба мир любою ціною. Я вважаю так, бо я був у полоні, я був у Донецькому аеропорту, і нас травили газом ті люди. Тому я не хочу, щоб нам диктували умови. Тим часом біля стели вже готова сцена. Передусім оголошують хвилину мовчання на пам'ять про всіх, хто загинув за українську незалежність. На Майдані тиша. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Зі сцени закликають не допустити втілення формули Штайнмаєра. Мовляв, за право на незалежність українці платять надто високу ціну. Ця ціна – це кров наших героїв, якою полито кожен кілометр фронту на сході. І сьогодні нам пропонують за якоюсь формулою просто віддати свою землю, віддати своїх людей в руки окупанта. Нам не потрібні ніякі формули. Нам потрібна одна українська формула. Виступи тривають із годину. Потім лунає таке. Ми так звикли за останні тижні гуляти біля адміністрації президента, що я не бачу жодної причини не сходити туди ще раз. І попри те, що президент нині на Донеччині, натовп рушає на Банкову і просто на будівлю офісу клеять стікери з різними написами. На одному з них Росія має бути зруйнована. Олена Близнякова, Дарина Коломієць, Роксолана Бичев, В'ячеслав Машковський та Юлія Стрижалко. Новини на Суспільному. Частину пацієнтів через пожежу в Ужгородській міській лікарні приймали в районній. Про це нашому телеканалу повідомив головний лікар Центральної міської клінічної лікарні Іван Курах. За його словами, це тимчасово до сьогоднішнього дня. Нагадую, займання сталося вчора у підвалі медзакладу. Горіло сміття на площі 8 квадратних метрів, розповіла речниця рятувальників на Закарпатті Наталія Батир. На місці була і наша знімальна група. Пожежа сталася о 14-й годині у підвалі міської лікарні. Одна з причин загорання – коротке замикання електромережі. Наслідок чого і загорілося сміття та речі, які використовувалися в лікарні і знаходились всередині цього підвального приміщення. З метою недопущення отруєння людей чадним газом, працівниками лікарні, а також рятувальниками було здійснено евакуацію 150 чоловік, це і персонал, а також пацієнти лікарні. Травмованих та загиблих немає. Погасили пожежу менш ніж за годину. За словами головного лікаря закладу Івана Кураха, евакуювали людей з підвалу, а також першого та другого поверхів. Це такі, які є ходячі, на каталках, вивезені і так далі. Не лежачі або хто знаходиться під інфузійною терапією, під капельницю, ці залишилися всі на місцях. Верхні етажі, вони не пострадали. Операційна і реанімація у мене на 8-му етажі. Так що вони спокійно могли прооперувати, воно працює і так далі. А от так виглядає зараз приймальне відділення на першому поверсі. Капітальний ремонт тут робили у лютому цього року. Іван Курах каже, звернулися до Ужгородської районної лікарні.
лікарні, аби у них прийняти частину пацієнтів. Олександр Курта, Іван Шимко. Новини на Суспільному. Наразі це всі новини. Наступний випуск дивіться о 8:30.